Пані, пам'ятаю, мене звати Денис Зайченко, і на початок цього огляду прямо проситься жарт про те, що ця клавіатура – єдина річ із сімейства 3090, котру ви можете собі дозволити. Але враховуючи, що Acco 3098M коштує немало, бо новинка, а RTX 3090 у ціні впала майже до $500, жарт, мабуть, піде в нікуди. При цьому 3098N я буду рекомендувати у якості вашої першої та єдиної механіки. Першої, бо ви отримаєте від неї ледь не все, що можете отримати від механічної, майже повнорозмірної клавіатури. А останньої тому, що кращу за неї можна буде, мабуть, лише зібрати вручну. І то спроби десь із 10-ї. Перед тим, як почати по темі, швиденько з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. І не забувайте, що нас нарешті можна підтримати фінансово прямо на YouTube. Переходьте та знайомтесь, ну а тепер до діла. Ціна наступна – 5500 гривень або 120 баксів. Це не найдорожча клавіатура, котра бувала у мене на столі, але у топ-5 найдорожчих увійде без єдиної проблеми. Що не дивно, бо 3098N відноситься до бутікових моделей, а Acco – до бутікових виробників. У комплекті до клавіатури йде набір більш ніж достатній. Адаптер бездротовий USB, кабель USB Type-C, інструкція детальна і корисна, а не як у деяких купа. Ціла купа додаткових ковпачків, причому і стандартних, очікуваних, і... як би вам так сказати? Уявіть, що ви зліпили 4 ковпачка у квадрат. І ось декілька таких ковпачків різної форми, прямо як з тетрису, у комплекті і йде. Без написів, без пробитих областей для підсвітки, просто суцільний пластик PBT. І я не дуже розумію, навіщо воно треба. І, як я розумію, ніхто не розуміє, окрім виробника, але нічого подібного я в житті не бачив, і комусь воно корисно, мабуть, та буде. Візуально Acco 3098N вкрай чудова. Одразу скажу, що їй не вистачає трішечки структурної міцності. І прогнутий корпус відносно легко, металевий каркас тут не відчувається. Я не бачу цьому великого недоліка, або недоліка взагалі, бо під час друку прогин я не помітив жодного разу. Ну а все інше у клавіатури просто казка. Конкретно моя оглядова модель зветься TTC Flame Black Cyan. На честь перемикачів та кольору легенди. Основні комплектні ковпачки теж ціанові. Ви могли б сказати, що вони бірюзові, але не факт, що будете праві. Ціан – це група кольорів, а бірюза – лише один. Суть у тому, що клавіатура на око вкрай приємна. Я особисто майже одразу встановив майже всі додаткові ковпачки на місце і отримав прямо вкрай розкішну красу. З опису ультракомпактна на розетка я ледь вголос не посміхнувся, хоча технічно вона й менша за повнорозмірну, але всі кнопки тут на місці, як і FN для додаткових функцій. По ковпачкам пройдусь детально і окремо, бо вони PBT подвійного литя у профілі ASA. Профіль означає вигін зрізу ковпачків. У деяких клавіатур, наприклад, він вигнутий вниз, у інших більш-менш рівномірний. Конкретно у випадку ASA вони всі дивляться трошечки у бік проти пальців, але лише трошки. Це все рівно зручно, просто комусь інші варіанти будуть зручніші. По можливостям комбінації клавіш, Acco 3098N поки що є моєю улюбленою клавіатурою всіх часів. Безумовно, дисплею тут, наприклад, немає. Зате є підтримка 4 каналів Bluetooth, каналу 2,4 ГГц, з'єднання по дроту. Підсвітка тут просто неймовірна. Налаштовується повністю і не тільки комбінаціями клавіш, але й через фірмову програму Acco, котру шукати треба трішечки хитро, не через Google, вбиваючи назву, а одразу на офіційному сайті. Ця програма дозволить налаштувати детально і підсвітку, і макроси, і профілі, і у хмару це все закинути, і призначення кнопок змінити, і навіть прошивку оновити можна. Це, втім, не є ані найбільша перевага клавіатури, ані найкорисніша фішка. Річ у тому, що я не просто так на початку рекомендував Acco 3098N як вашу першу і останню модель. Справа у перемикачах. Вони тут TTC Silent Red, 5-осьові з гарячою заміною та ще й попередньо змащені. Причому помітно це одразу, як тільки ви схочете замінити ковпачки на ціанові. Бо змазка дуже помітна на стабілізаторах. Її, по суті, наносили вручну. А ви, мабуть, по моїм попереднім оглядам знаєте, наскільки я таке люблю. І от, якщо хтось бачив відео Glarses про клавіатуру PewDiePie, про прокачку клавіатури PewDiePie, пам'ятаєте звук друку на повністю кастомній клавіатурі?
Отут звук на 95% аналогічний. Тепер, чи є щось, що могло б зупинити мене від видачі клавіатурі оцінки 10 із 9? Я міг би придратись до того, що адаптер USB нікуди у клавіатуру сховати, що ПЗ відносно олдскульне, що кабель не оплетені. Ну, тобто, ви бачите, ви розумієте, якого рівня цілість моїй прискіпливості. Ну, а підсумки наступні. Акко 398N і візуалом, і технічними характеристиками, і комплектацією виставила новий стандарт бездоганності для мене особисто. Вона містить у собі краплинку ручної творчості, котра від бутікових клавіатур майже завжди і вимагається, але при цьому не просідає у абсурдно непотрібних місцях. Інструкція, наприклад, на місці, і ви не повірите, виконує свою роль. Тому так, рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все, а у коментарях не забудьте написати, як ви думаєте, навіщо у комплекті йдуть ось ці незвичайні ковпачки, тетріс ковпачки, для чого вони? Єдиний варіант, який я бачу, це просто, щоб натискати декілька кнопок одночасно, але їх майже нікуди вставити. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом, як завжди, виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відеомікрофону Sennheiser MKE600. Посилання на мікрофон або на сайт буде у описі під відео. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, коли коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наше відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. Не забувайте про можливість підтримати нас фінансово. З вами були Денис Зайченко та канал Art Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!